31 жовтня вони перемогли суперника з Борзни та стали триразовими чемпіонами області з футболу у віковій категорії 35+. Досвідчені футболісти, гравці команди «Ветеран» міста Прилуки не лише завоювали чемпіонський титул, вони ще й прославили рідний край на всю Чернігівщину. З грандіозною перемогою місцевих кумирів шкіряного м'яча особисто привітала прилуцький міський голова Ольга Попенко. Дуже приємно вас зустрічати в стінах нашої міської ради, зустрічати вас у сесійній залі. Бо це на сьогодні, без перебільшення скажу, це почесно і гордо зустрічатися з вами. Почесно і гордо сьогодні мені буде дякувати вам від усієї прилуцької громади, бо ви на сьогодні є зразок для Прилуки, ви на сьогодні є наші герої, тому що ви прославляєте місто, і це настільки гордо, що ви не перший рік, а ви вже 3 роки поспіль стаєте чемпіонами області. Звичайно, що сьогодні я буду в особі мене, я буду дякувати від усієї громади вам за вашу мужність, за вашу стійкість, за те, що ви прославляєте наше місто, за те, що ви є зразком для всієї нашої громади. Досвідчені гравці «Ветерана» з року в рік демонструють чудові результати та впевнено примножують спортивну славу Прилук. Футбольні досягнення підтримує і Прилуцька міська рада, адже розвиток спорту – одне із пріоритетних завдань очільниці міста. Ми будемо завжди з вами. І якщо якісь є проблеми, якщо треба якась буде допомога, я завжди прислухаюся до вас. От, і звичайно, що міська рада буде рада вам допомогти завжди. Кожен із 23 гравців «Ветерана» завжди викладається на максимум, адже перемога – це командна заслуга. До речі, за яку з нагоди офіційної зустрічі міського голови з трьохразовими чемпіонами області з футболу, команда отримала почесну грамоту виконавчого комітету міської ради, диплом та кубок переможців та медалі. Знати, прилучани повинні гордитися, і ви є зразком для нас. Низько вам вклоняюся всім. Вам спасибо. В першу чергу хотілося подякувати міської раді, тому що без підтримки міської ради це б, напевно, було не то, що неможливо, але було б дуже тяжко все це робити. Ну, приємно хотілося б відмітити всіх наших футболістів, починає від голкіпера, заканчує тренерським штабом. Що тренерський штаб у нас, скажімо, не молодий, бо за 200-300 кілометрів сідають в автобус, їдуть разом з нами. Тобто це ми зробили всі разом. Хотілося б відмітити і наших вболівальників, яких сьогодні там нема можливості прийти, підтримати. Но вони в нас дійсно всі це знають, всі вони в нас кращі в області. Нас дійсно підтримують багато болельщиків в Прилуках, і у нас є болельщики, да, там, которые любят футбол, и на последних играх это было видно, ну, нас очень сильно поддерживали, поэтому мы не могли плохо выступить перед ними. Да. И они приходили, переживали плохо, что они сегодня не пришли. Действительно, такие фанаты, которые і в радості, і в горечі були все время з нами. Цьогорічну перемогу на чемпіонаті області, окрім рідного міста, футболісти «Ветерана» присвятили пам'яті відомого прилуцького тренера-викладача з футболу, батько одного із гравців Василю Кривошаєнку. В цьому році, як би всі знають, що там у мене погиб папа, да, і він, ну, для многих тут був тренером, да, він многих воспитав тут, що зараз сидять, тому трудився, да, чтобы он 30 лет проработал детским тренером, здесь много воспитал футболистов, поэтому хотелось бы ему тоже посвятить эту победу. Я думаю, все знают, и как бы это было бы правильно. 3 роки поспіль на чемпіонатах Чернігівської області з футболу серед ветеранів 35+, наші спортсмени успішно демонстрували справжню командну гру та перемоги. Тим попереду ще не один здобуток та чемпіонський титул. Адже на меті у ветеранів футболу повторити подвиг 15-річної давності, стати 5-разовими чемпіонами області, як їх попередники. До речі, кубок та диплом, котрі цьогоріч отримали футболісти «Ветерана», вони передали на зберігання у Прилуцьку міську раду.